Привет! Дивися, ми потрапили куди в потяг. Перший раз до них їде в потязі. Круто, Любомир? Що це? Каже, ту-ту, ту-ту. Але це не просто потяг, це ретро-потяг. Ми ще подивимося, де які там ретро-локомотиви, вагони звичайні. Найстаріші в Україні, локомотиви, ще залишився живим. Ми на ньому їдемо. Так, і ми на ньому їдемо, не знаю. Денисик просто, чуєте? Ту-ту. Клас. Отак ми будемо зараз їхати. Нам не дуже далеко, правда, їхати, зато ми взяли з собою багато їжі. Нам буде тут весело, цілий пікет. Що, Любчик, а ти що скажеш? Прокоментуй, Любомир. Обожнюю потяги. Так, Любомира просто дуже сильна любов до потягів. Так, будеш залізничником? Ту-ту! Клас! Що потяг робить? Друзі, продовжується наша подорож ретро-потягом. Ми тут вже почали снідати. Сьогодні ми просто зранку встали. Зараз дуже ранок. Ми ще не снідали, а тепер зайшли, тепер снідаємо. Денис вже дізнався, що таке потяг. Він перший раз їде і вже потутукав. І щоразу, коли потяг цей робить, паровоз робить ту-ту, то він так дивно реагує якось. Незвично для нього. А це Любчик. Любчик йому вже розповів, що таке потяг. І показав, як сказав, як треба. Не бум-бум, а ту-ту. Так, Любчик? Так, Любчик? Кашу з полуничкою їдять. Так, Любчик? Потяг? Це якийсь простий кабачок. І з якоюсь головою. І та штука, що стукається паровоз. І з довгим, великим. Кабачком. Оце асоціація. Оце такі потяги. Насправді він дуже димить. Цей ретро-потяг, це, мабуть, його найбільший мінус. Він дуже димить. Такий дим. А? Це теплий тяг, так. Це не електротепло. Він, мабуть, на вугіллі працює. Це, я ж кажу, дуже старий локомотив. І цей дим навіть відчувається тут в салоні. Як то кажуть, пахне смаленим. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Відійдіть від краю платформи та безпеки. На наших полях південного залу. Запоріжжя на першу
Миколі Південного вокзалу прибуває швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс 732 Київ-Запоріжжя. Нумерація вагонів з хвоста поїзда. Зупинка поїзда 1 хвилина. Денисик, подобається ту-ту потяг. Клас, Любчик, а тобі подобається потяг ту-ту? Класно. Ой, тут потяг. Потяг. Страшно? Дукає? Далі ти збудує. Стій, ти прийшов. Я сказав, мені нічого фоткати, я буду закрити мозку. Їде, ура! Куди він їде? Любчик вуха закрив, ну да, так будеш. Все, відчепили нас локомотив. Залишився путяг без локомотива отам. А тут зовсім нове покоління їде потягів. Да, це порівняння, да, двох потягів. Ти теж так дивишся страшно. Не так круто, так? Є така річ. Мені показала, що там у нас за Другу світову пережила там, да? Ну, прикинь. А він які колеса були? Дивіться, які тут колеса. Ти як порівняєш? Дивіться, тут колеса, да, і там. Ага, це вже їде. Hyundai. Друзі, ми вже побували в станції Шевченкова, зараз повертаємось назад в місто Черкаси. Потяг ще не рушив, будемо зараз вже виїжджати. Так. Денисик
злякався спочатку, так, а потім казав ту-ту-ту-ту, постійно просив назад повертатися до потій, хоч і боїться, але все одно просить. Ну, Любчик теж хоч намагалася залізти з ним в локомотив, але там трохи небезпечно було, і постійно він оце щось пар випускав, і дуже голосно тутукав, то, коротше, Любчик сказав, не хочу. То ми вже, ладно, думаємо, малий ще, мабуть. Ну, справді, там дійсно, там дорослі всі лізуть, сфоткаються, але там дітей цих не помічають, можуть не помітити случайно, і щоб не впали. Таке. Так, поки що ми ще на станції стоїмо в Шевченкове. Водичку хочеш пила? Хочеш водичку? Що, Любчик, вже не боїшся? Не бомир? Ясно. Шоколад? Що, ковбаска? Давай я хоч стартуємо. Що, друзі, ми вже їдемо, їмо нашу ковбаску, яку ми вчора приготували вдома, домашню. Ну, це ми тут все Денисик, мамулька. Денисик ще їсть. Любчик, каже, що тут була повна оця ковбаски. Але залишилось. Так, ось дивіться, ми їдемо. Зараз ми в Смілі. Всі знімають відео, фотографуються, цей потяг ретро. А так буквально всю дорогу супроводжують люди, які знімають цей наш паротяг. Крутий паровозик. Він виявляється, дивіться, там розповім трохи про цей потяг. Виявляється, дуже-дуже старенький. Ось покажу, отакий буклетик нам роздають. Ось, гляньте, який він. Мотивчик. Ось такий. Виявляється, він це СУ такий-то останній пасажирський. Побудований в 1949 ще році, вже, тобто йому вже 70 років. Він, його потужність 1565 кінських сил, конструкційна швидкість 115 км за годину, довжина 23 і маса води без вугілля 130. Бачите, тут розписано все про нього. Такий він цей паровозик. Ну, насправді, от ми були поблизу нього, тут дуже гучний у нього цей звук. Ту-ту. Дуже гучне ту-ту, тому що прям не то, що діти плачуть і здригаються, самому там вухо закладає від цього звуку, якщо прям біля нього стояти. Так, я. Це все про мене. Це все про мене. Та я розкажу, тобі подобається, як наша поїздка? Так. Що найбільше подобається? Подобається дивитися на краєвид. На краєвиди подобається дивитися на таке вікно. О, так бачить. Бачиш? Ага. А тобі паровозик подобається, як він тут тукає? Якщо у нас близька. А що, близька страшно? Що, боїшся трішки? Так, трішки страшно? Так, зблизька страшніше. А чому? Бо дуже голосно чи чому? Бо голосніше. Ага. Ну, ти б хотів би ще покататися на такому поті? Так, ясно. Денисик, тобі подобається? Денисик вже наївся, йому вже нічого не треба. Там теж намальоване. О, там намальоване. Смажка наче по сонечко. Ага. Смажка наче сонечко. Так цікаво. Цю поїздку організувала не Укрзалізниця, а організувала якась асоціація, яка бореться за збереження історії залізниці. І та, вони хочуть створити всякі музеї, вони нам опитування давали, такі анкетки ми заповнювали, щоб, чи ми хочемо, щоб були музеї, де будуть представлені різні локомотиви.
Чи ми хочемо так само кататися на ретро-потягах, робити різні там екскурсії. Коротше, дуже цікаво, прикольно. Ніколи про це не задумувалися, правда? Чи хочеться на потягах таких ретро їздити? Є такі потяги, які пережили Другу світову війну. Насправді, дуже цікаво. Так само цей потяг, що він пережив, невідомо, скільки йому років. Ну, то, що він старший у нас, це однозначно. 70 років йому, да? А, ти тільки читав? Там Денис вже просто пішов. Загалом дуже цікаво, і виявляється, за кордоном є музеї потягів, музеї, які присвячені різним там залізничним штучкам. А у нас такого якось мало, тому ця асоціація якраз хоче розвивати цей напрямок. Напрямок туризму ще. Будемо зацікавлювати туристів. Ладно, пішла я за Денисом. Бінго! Ефект доміно. Давай, Лівчик, нам. Це не доміно було, це боулінг, де не граю. Дай качик трохи. Жовтий, да? Мама. Ой, фіолетовий. Бу-бу. Шукарний. Дай жовтий. Бачиш, прям цілиться в цю. Давай ще раз покажу. Давай ти швидко вдівай. Став. Ставте ще раз. Спроба номер два. Не баба. Бачиш, ренці лежать з полосочкою, так? Називається шпала.